сьогодні разом зі студентами ми приїхали привітати дітей, внутрішньо переміщених осіб, поздоровити їх з новорічними святами, подарувати їм такого трошечки щастя, трошечки веселощів у цей складний для всієї нашої країни час. Моя роль взагалі заважати дітям, але, як ми всі знаємо, добро завжди перемагає. Ось на це націлена і наша казка, що як би складно не було, які б злі герої не заважали творити добро і мир, але все одно в кінці все буде добре. Новий рік та Різдво – це завжди дуже і дуже добра пора. І цього року, на жаль, дуже багато діток не зможуть зустріти цей Новий рік разом зі своїми батьками, які воюють, або у своїх домівках, тому що, на жаль, вони були вимушені переїхати до інших міст. Але сьогодні ми намагались подарувати свято, подарувати казку для наших маленьких переселенців, для наших маленьких нових криворіжців, разом зі студентами нової фабрики, разом зі студентами КНУ. Тому сьогодні ми даруємо казку, даруємо свято та даруємо ці солодкі подарунки усім дітям з вірою в те, що вже наступного року усі наші мрії збудуться і перемога настане. Бажаю усім діточкам отримати під подушкою смачну цукерку, а в житті мати світлу дорогу, успіху і мрій у мирній країні. Нехай у ваших серцях завжди буде віра, надія та любов. З Новим роком та Різдвом Христовим! Миру та перемоги нам!